Регіональна асоціація органів місцевого самоврядування «Закарпаття за чисте довкілля» зареєструвала петицію на сайті президента України. Закарпатські експерти та екологи звернулися до гаранта держави щодо заборони будівництва вітрової електростанції на 120 МВт на території Воловецького району. Про це йшлося під час засідання Ужгородського прес-клубу. Представники організацій із захисту навколишнього середовища також проаналізували програми кандидатів по мажоритарних округах, зокрема 68-го, який охоплює Ужгород та Ужгородський район. Майже кожен кандидат згадує екологічну складову у своїй передвиборчій програмі. Проте, за словами експертів, серед них є проекти небезпечні для довкілля. Але є й кандидати із конкретним баченням захисту екології Закарпаття. Андріїв, значить, будівництво сміттєспалювального заводу. Ну, зразу мінус. Ніякого сміттєспалювання не повинно бути, тому що ніякими фільтрами з нашим менталітетом ми не захистимо повітря. І будемо мати, скажімо, біля тих сміттєспалювальних заводів другий кривий ріг. Нам це не підходить. Борту потрібно вжити серйозних заходів по захисту від повеней, природних катастроф, вирубки карпатських лісів. Необхідно заборонити видобування важких металів. Ну, це Мужієво, зрозуміло. Ну, але інших тем не цікавить. Горвард Роберт Іванович. Екологія сьогодні – це наше майбутнє завтра. Прекрасний слоган. Забезпечення реалізації програми будівництва мереж водопостачання, водовідведення, каналізаційно-очисних споруд та сучасних заводів сортування та переробки сміття з повним циклом переробки. Роберт Іванович – це людина, яка з самого початку створення нашої асоціації, навіть до її створення, ще коли ми тільки проводили перший форум, ніхто ще не знав за нас, хто ми такі будемо, що ми такі будемо, чому ми зібралися. Але у ЧОП у 16-му році Роберт Іванович приїхав і був єдиним депутатом з області. Ми всіх запрошували, хто прийшов, послухав нас і побачив у нас то раціональне зерно, в яке ми зараз перетворилися без, скажімо так, без зайвої скромності. І на другому форумі ми попросили Роберта Івановича, коли вже створили асоціацію, щоб він нас підтримав конкретно. Він знайшов прекрасний спосіб, він організував міжурядову групу засідання в Міністерстві регіонального розвитку по Дунайській стратегії. Приклад яскравий, скажімо, втілення наших програм – це в цьому році почнеться будівництво першої очисної споруди в селі Сторожниця. Теж великих зусиль доклав Роберт Іванович, бо лобіювати кошти центрального бюджету у конкурсних програмах, хоча село подавалося кілька разів. Це було єдине село, яке ще 6 років тому назад мало проєктну очисну споруду. І ні разу воно не могло пройти той конкурс. Ми розраховуємо на початок будівництва цих очисних споруд за сприяння Державного фонду регіонального розвитку у 2020 році.